Тренувальний процес у спортивній школі «Льодинка» повинен продовжуватись. Про це заявив губернатор Одещини Максим Куцей. За словами очільника області, оскільки депутати облради ніяким чином не зараджують проблемі, ситуацію доведеться взяти під особистий контроль. Моя позиція наступна. Незалежно від того, які спори повинні вирішити між собою сторони, тренувальний процес має продовжуватися. Собственно говоря, позавчора на зустрічі тут, в моєму кабінеті, мною була предложена такая схема взаимодействия, что до конца месяца стороны подпишут либо временный договор о продлении срока действия аренды, либо они подпишут меморандум, который позволит и хоккеистам, и фигуристам продолжать тренировку. Нагадаємо, декілька днів тому комунальне підприємство «Палац спорту» заявило про припинення орендного договору із спортивною школою фігурного катання «Людинка». Батьки юних фігуристів почали непокоїтись, що тренування на найбільшій льодовій арені міста стануть платними. Обласна рада, під чиїм підпорядкуванням знаходиться як школа, так і «Палац спорту», вирішувати проблему не поспішала. Позиція облсовета мені неізвісна, тому що ніхто із представників облсовета даними проблеми в проміжутку часу цієї тижня не займається. Мы предложили со своей стороны помощь нашего юридического управления, если у сторон есть какие-то моменты, которые они не могут разрешить в юридической плоскости, пожалуйста, мы готовы оказывать всякую помощь. Вихід із ситуації тільки один – домовитись. Адже у бюджеті області грошей на будівництво ще одної льодової арени немає.